І ще вчора він був крутим бізнесменом, доброчинцем, а сьогодні його вже називають кримінальним авторитетом. Запорізького бізнесмена Євгена Анісімова напередодні затримала міліція. Позаочі кажуть, він тримав в страху всю область, влазив у міський бюджет, вимагав гроші від місцевих підприємців і взагалі мав неабиякий вплив на політиків. Анісімов уже давно був у полі зору правоохоронців, але для його затримання потрібні були вагомі докази. І ось вони знайшлися. Його підводять, обшукують і знову кладуть обличчям донизу. Випадкові глядачі, які зібралися неподалік, навряд чи впізнають затриманого. А от міліціянти нервово ходять колами. У кайданках лежить незвичайний злодюжка. З благодарністю приймаємо підтримку запорозького бізнесмена Євгенія Анісімова. Йому нещодавно дякували за організацію Дня Незалежності в Запоріжжі. Йому кажуть спасибі священники за будівництво храмів. Анісімов Євгеній Олександрович нагороджується орденом Української православної церкви. Йому дякують усі. Вікнам ексклюзивно потрапили кадри з фільму, який транслювали місцеві канали буквально вчора. Вже сьогодні цього фільму ніде не знайти. У Запоріжжі Євгенія Анісімова знають як людину, яка підтримує важливі для розвитку регіону проекти. Цей чоловік грає велику роль в житті міста, тому що він підтримує і проведення міських праздників, міські лікарні. Якраз коли транслювали фільм, Міністерство внутрішніх справ назвало Анісімова кримінальним авторитетом. Про це не раз писав журналіст Богдан Василенко. Він розповідає, Анісімов, на прізвище в кримінальних колах Анісим, завдяки своєму угруповуванню відкрив собі майже все місто. Сходження на кримінальний Олімп розпочалося ще всередині 2000-х. А останнім часом Анісімов, каже Богдан, зблизився з міськими посадовцями. Він, собственно, пытался і нашу газету закрити в своє время, після требування не печатати нічого о ньому, це було, якщо не ошибаюсь, 2 года назад, он с помощью давления на типографию попросту попытался нас не выпустить. Він підприємець, який відмовлявся коритися Анісімову, розповідає, у скарбничку кримінального авторитета платили майже усі підприємства міста. Хто відмовлявся, у того бізнес забирали. Він також платив. Спочатку 12%, потім 15%, а потім від Юрія почали вимагати переписати 75% акцій. Інакше – тюрма. Це приблизно там, більше 5 мільйонів гривень в акціях, да, тобто підприємства. І на англійську компанію, яку ми вам дадим, іначе ви не зможете ні працювати, ні... тут взагалі нічого не зможете. І... ну, ми відмовилися. Юрій переконаний, так нахабно Анісімов діяв, бо мав підтримку вгорі. Чи це правда? І що не поділив кримінальний авторитет, не розповідають і у Верховній Раді. Тут узагалі про Анісімова говорять по-різному. Ось думка опозиції. Через нього йшли всі державні закупівлі. Чітко було сказано, у кого що купити. Через нього йшли кадрові призначення. Я так зрозумів, що є політична воля губернатора від нього здихатись, є політична воля керівника осередку партії регіонів і міста, і області, і міського голови, бо, мабуть, вже надоїв всім, як гірка редька. А от про владні депутати Анісімова як кримінального авторитета не визнають. Те, що йому журналісти причепили там смотрящо, ярличок, це проблема журналістська. Багато бізнесменів, хто має якісь проблеми з податками, нечасною сплатою заробітної плати, якісь там скарги партнерів чи опонентів. Тому я думаю, що найближчим часом ми з'ясуємо істинну причину, що сталося. Зараз Анісімову закидають вимагання грошей. Поки ведеться слідство, проте міліціянти не поспішають із коментарями. Борис Очалко, Олена Геращенко та Вадим Гарищук. Програма «Вікна» СТБ. І ми запитали в колишнього обласного керівника Запоріжжя Євгена Червоненка, як це гучне затримання може вплинути на становище в регіоні. І ось що він відповів. Наслідки для Запорізької області можуть бути суто позитивні. Це, мені здається, це божий шанс. Я не знаю до кінця, це з'ясування стосунків між групами впливу, силовиків чи ні, але те, що правда стає правдою, це дуже важливо. Дивитися на те, що було з Запоріжжям останній рік-півтора, було майже 2 чи 3 роки, було майже боляче. Я думаю, що спайки силовиків та криміналу більше не буде. Я бажаю цьому краю і готовий, чим змог би допомогти, щоб він відновив свою гідність, гордість. Це козача колиска України, це індустріальний центр. Вважаю, що затримання Анісімова – це один з перших кроків на нашому шляху до Європи і до Європейської асоціації.